We're going to look at the pictures here. Зараз ми будемо продивлятися слайди. About being holy ones. Про святих. Making holy ones out of sinners. Як зробити з грішників святих? How are you going to do that? От як ви це будете робити? Anybody wants to say something? How ніхто нічого не хоче сказати. How are you going to make a holy person out of a sinner? Як ви з грішника зробите святу людину? Give him your holiness. Oh, amen. Амінь. That's fantastic. Амінь. Фантастично. That's a very good answer. Дуже гарна відповідь. Yes. Okay. You need to give him a gift. Вам треба дати йому подарунок. You need to give him a gift from heaven. Треба дати подарунок з неба. You are part of heaven. So ви ж частина неба. Ще щось? Okay. How are you going to... Okay, let's rephrase the question. Давайте перефразуємо це питання. How does God make a holy person out of a sinner? Як Бог робить із грішника святу людину? Через вищого, через Ісуса. Through Jesus. Okay. Okay. Thank you. Thank you. That's good answer. Дякую, дякую, дякую. So how much time does God need for that? Тож скільки Богові часу для цього треба? Тиждень? A month? Місяць? A year? Рік? How much time does God need to change a sinner into a holy person? Щоб поміняти людину з грішника зробити святу людину. A twinkle of an eye. Oh. If God does it that fast, якщо Бог так швидко це робить, and you are God's representative, а ти Божий представник, okay, you're God's delegate, ти ж Божий делегат, you're God's apostle, Божий апостол, then how much time do you need this afternoon? Скільки часу сьогодні треба буде тобі? How much time do you need this afternoon? Скільки часу треба буде тобі сьогодні? If God only needs one minute, якщо Богу хвилина треба. Then how much time do you need this? Скільки часу треба тобі в цей день? Do you understand? Ви розумієте? We have a mind of, well, maybe tomorrow, maybe next week. У нас такий розум, що він думає, може завтра, може наступного тижня, може в церкві. Не точно так. А чуть-чуть більше времени. Може бути неділю. Може бути пару місяців. Може бути. Let me tell you something. Дозвольте щось сказати. You are not going to be on the street here tomorrow. Завтра вас тут на вулиці не буде. You're not going to be here on Sunday. І в неділю вас тут не буде. You're not going to be here on Monday. You're not going to be here on Tuesday. І у вівторок вас тут не буде. You may not be here next month. І наступного місяця може не буде. So you need to decide either to do it with God this afternoon. І вам треба буде вирішити або зробити це разом з Богом сьогодні. Or you need to pray, say, dear God. Або треба буде помолитися і сказати. Please do it without me. Любий Боже, будь ласка, давай без мене. Понятно? See, we have a wrong concept. У нас неправильна концепція. Okay. It can't happen on the street. Це не може статися на вулиці. Okay. He needs to read the Bible first. Йому ще Біблію спочатку треба почитати. Okay. Then he needs to come to church a few times. Церкву декілька разів прийти. It's a total wrong concept. Абсолютно невірна концепція. Потихонечку, да, через хороше образування, кінець концу, от є вірюючі. The Bible says, you begin by being born again. Починаєш з народження згори. And then you become a good believer. А потім стаєш гарним учнем. It's just the opposite. So let's look at this. Подивимося на слайд. Okay, how are you going to make holy people out of sinners? Як же з грішників зробити святих? Okay, we have a baby here. У нас тут є бебік. Well, you look at these two pictures. От дивитеся ви на ці difference there. Okay. Між ними є різниця. And I'm going to ask you a question about maybe some other brother that you've heard or pastor or something. Я поставлю вам питання стосовно іншого брата, про якого ви чули, чи пастора. And you've heard this other brother saying, і ви чули, як інший брат казав. Well, you know, this person needs to repent. Ну, ви знаєте, цій людині треба покаятися.
What do you think he meant when he said this person needs to repent? Як ви думаєте, що він мав на увазі, коли він сказав, що людині треба покаятися? Про що він думав? Andrei, he had to be reconciled with God. I can't hear you when you're far away, please, brother. Come, if you can come up here. He had to be reconciled with God. Okay, yeah, okay, that's a good, that I like that term, that's a fancy term, and that's accurate. Подобається цей термін, він такий собі навороченний, але точний. Is that pastor thinking about reconciliation? Чи думає пастор над примиренням? In a simple way, what's he thinking of? Простими словами говорячи, про що він думає? Що признав, що він грішник. Prayer of repentance, the man will just admit that he is a sinner. Okay. Okay, thank you. I was hoping okay. about something like that. Okay. Я сподівався почути щось подібне. І, скоріше за все, багато з вас так і думають. The man needs to confess, I'm a sinner. Чоловікові треба сповідати те, що він грішник. But that is not what it's about. Але не в цьому суті. I hope I can show that to you right Я сподіваюся, що зараз я зможу вам це показати. Питання не в каєті. It's about becoming Питання в тому, a new believer. Щоб стати новонавернем. Becoming a child of God. Стати Божою дитиною. Becoming a member of God's family. Стати членом Божої сім'ї. So let's for the just for a bit of fun right now. Let's look at the sinner. Трошки порозважатися, давайте подумаємо над грішником. Ось у нас тут грішник. Okay. He's nice in there. Йому там гарно. Okay. Do you think he's maybe enjoying himself? Як ви думаєте, йому там подобається? Is it comfortable in there? Так там йому комфортно. Is it comfortable in there? Yeah. Yeah, it's comfortable. Комфортно. Yeah. All sinners feel it's comfortable. Всі грішники почуваються комфортно. Okay. And then somehow, а потім якимось чином, he's going to come out. Він буде виходити. In here, he had a whole layer of things around him. Отут цілий пошарок різних речей навколо. Ізоляція. Okay. And now he comes out. І тепер він виходить. And what about that layer? І що стосовно цього пошарку? Is it still comfortable? І досі комфортно? Okay. Do we have any doctors here? Тут медпрацівники є? Лікарі? No? Okay. Немає нікого. What does the doctor say? Що каже на це лікар? Be careful with the baby and keep the bandits all around him. Keep the thing from the mother's womb. Keep it close to him. Обережно з дитинкою. Дивіться, не турбуйте цей послід, все, що вийшло разом з дитинкою, хай воно буде. Oh no, no. You gotta wash it. What's the first thing the doctor does? Що саме перше, каже лікар. Wash it. Обмийте дитину. Okay. Get rid of this ugly stuff that was good for sinners. Треба здихатися всієї цієї гидоти, яка була, it's not good anymore. Яка була гарною wash для грішників. Wash him. Okay. Wash him. Омийте його. Омийте. But that was not the purpose why he was born. Але не було ж це метою народження. He wasn't born to be washed. Він народився не для того, щоб його обмили. He was born for one thing. Він народився для одного. До свидання, залудоко, мама, or whatever it is. Goodbye. I want new life. Я хочу мати нове життя. And that is the difference between repenting і це вам різниця між каяттям and being born again. І народженням згори. When a person is born again, коли людина народжується згори, yes, he will be washed from his sins. Так, він буде омитий від свого гріха. But that's not the purpose. Але мета не в цьому. The purpose is living for Jesus. Мета в тому, щоб жити для Ісуса. The purpose is dying for Jesus. Мета в тому, щоб померти для Ісуса. The purpose is to do a little bit of work for Jesus right now. І зробити для Ісуса якусь роботу зараз. Like he is doing. Як брат робить. Okay. And the purpose is to do a lot of work for Jesus in eternity. Мета в тому, щоб у вічності багато що зробити для Ісуса. Okay. You're going to be обласною губернатором. В небо. В небі ви будете губернатором області. Okay? That's what the Bible says. Біблія каже так. We're going to serve. We're going ми будемо to do служити. Ми будемо That's щось робити. What he is born for. Ось для чого він народився. He was not born to be washed. Він народився не для того, щоб його обмили.
But before he can live like that. Але перед тим, як він зможе так жити, he needs to be washed. Йому треба бути омитому. So we are not rejecting. Отже, ми не відкидаємо каяття як такового. But that is not the purpose. Але не в ньому ціль. That's not the purpose. Не в ньому ціль. The purpose is to say, "Mommy." Ціль в тому, щоб сказати: "I enjoyed myself here." Мамо, мені там подобалося. But you know something? Але ти знаєш? I'll never go back. Я туди більше ніколи не повернуся. Ніколи. I have a beautiful new life. У мене прекрасне нове життя. Do you believe me? Вірите мені? Are you going to offer that to the people today? Запропонуєте це людям сьогодні? That's what you need to offer to the people. Ось що треба сьогодні запропонувати людям. That's what especially the young people. Особливо молодим людям. Those under 25. Тим, кому до 25. They are waiting for that. Вони чекають цього. They are not waiting for you to tell them, you know, you're a sinner. Вони не чекають того, що ви скажете їм: "Ти знаєш, ти грішник." And if you're not careful. Якщо не обережний. They're going to kill you in the army. То тебе уб'ють в армії. You're going to go to hell. І ти відправишся в пекло. You should repent. Каятися тобі треба. Not many go to repent, I don't think. Мало хто покається, я думаю. Andrei, I'm sorry about what happened to you. Андрію, мені шкода чути, що сталося з тобою. But you know, God never makes a mistake. Але знаєш, Бог то ніколи не помиляється. And I think God is going to have something special for you. Я думаю, що у Бога для тебе щось особливе приготовлено. When you told me you were going in the army. Коли ти мені сказав декілька місяців тому, що ти йдеш в армію. Я кажу: "Боже, Боже, якимось чином захисти його, захисти Андрія." I don't know what how or what or nothing. Я не знаю, що там, як сталося. And now I understand God has a different plan. А тепер я розумію, що у Бога інший план для тебе. So I hope you will say thank you. Я сподіваюся, що ти скажеш: "Дякую тобі." All right, let's have the next picture. Наступний слайд. Okay. Here are people. Ось люди. And Jesus said they need to be crossing over. Ісус каже, що їм треба перейти. Okay. You've heard the story. Ви чули історію? A бабуська, she was by the street. Як бабуся стояла біля дороги. Андрій з друзями підходять, беруть цю бабусю і переводять її через дорогу. І вона дуже сильно розізлилася. I didn't want to cross the street. Та я не хотіла переходити через вулицю. There are people this afternoon. В цей день трапляться люди, who are not want to go across. Які не захочуть переходити. Your job is to help people to go across that want to go across. Ваша робота допомогти людям перейти, тим, хто хоче перейти. Як це зробити? Okay. How do you do that? Як це зробити? Hello, how you doing? Привіт. Як у тебе справи? Leave me alone. Залиш мене. I don't think he wants to cross the street. Не думаю, що цей хоче переходити через дорогу. Okay. До свидання. Oh, yes, yes, what he must say. Hey, are you having a good afternoon? У вас гарний день? Oh, I'm glad to hear that. Я радий чути. Heavenly Father, you are doing something special for this man. Ти для цього чоловіка робиш щось особливе. Яка радість. У чоловіка гарне життя. Would you like to tell me something? Не хочеш поділитися? He didn't run away, he was not angry. Він не втік, не розізлився. Це чоловік миру. You don't spend time with him. На того ти час свій не витрачаєш. So, but that you listen, it's listening. Але ти вислуховуєш, це благовістя слухання. How can you tell him you need Jesus, you need to be born again, you need to repent? Як йому сказати, що йому треба Ісус, що йому треба народитися згори, що йому каятися треба? Hey, you need to be born again, you need to repent. Тобі треба народитися згори, каятися треба. Yes, that's right. Ну так, правильно. I did that last Sunday. Минулої неділі я це вже зробив. От халепа. That's why you need to say, hi there. Ось чому треба привітатися. Питати, як справи. And then you listen. А потім послухати людину. And there's only one of two things he can say. А він може сказати одне з двох. Хорошо или не дуже хорошо. Добре или плохо. Якщо плохо, ви скажете, ой, Господи,
Я слышу, сатан ругает этот человек. Как это жалко. Хороший человек. Благословит этот человек. Перестроит его жизнь. Аминь. Все так. And then if he wants to talk, now we can talk. А потім, якщо захоче поговорити, тоді можна поговорити. In 5 minutes, 10 minutes, і за 5, 10 хвилин, 15 хвилин. You can kneel on the sidewalk. Ви можете стати на коліна на тротуарі. He can ask Jesus Christ. І він може запросити Ісуса Христа увійти в його життя. We have some people right here in this room. У нас тут в цій кімнаті є люди. They became believers. Які стали віруючими. And they never repented of their sin. Але ніколи так і не покаялися в своїх гріхах. Now, later on they repented. Покаялися вони вже пізніше. But in the beginning it was. Але на початку. Wow. I didn't know this about Jesus. О, я цього й не знав про Ісуса. I didn't know God loved. Я не знав, що Бог мене любить. I didn't know God wants to bless me. Я не знав, що Бог хоче мене благословити. Yes, that's what I want. Так, це те, що я хочу. God, I want to be part Боже, of your family. Я хочу бути частиною нової сім'ї. And that's what it's all about. В цьому і суть. And then later on, of course. А пізніше, звичайно. I don't want to tell you which brother it is. Ну, я не буду казати, що за брат. Well, you know. Бог, наверное, чуть-чуть лучше, чем я. Господи, може бути, простите мене. Okay, that comes later. Це приходить пізніше. Okay. All right, next. Добре, наступний. Okay. Here is a bunch of children. От купа дітей. And they want to be adopted. Вони хочуть бути усиновлені. They want to be adopted. Вони хочуть усиновлення. You're going to see men today. Ви сьогодні побачите чоловіків. Men. Мертвих чоловіків. Dead in trespasses and sin. Мертвих за переступами і гріхами. So you go to them and you say. Ви підійдете до них. Hi. Ви скажете привіт. Are you dead? Ти мертвак? You better be careful. He may slap you in the face. Обережніше, тому що може побити за їх. He doesn't know he is dead. Він не знає, що він мертвий. You can't tell him he is dead. По ньому не скажеш, що мертвий. Це ви знаєте, що він мертвий. Hey. You mind if I tell you some good news? Привіт, ти не заперечиш, якщо я поділюся доброю новиною з тобою? God would like to give something. Бог хотів би тобі щось дати. Is it okay? Well, I can use some money. Добре, гроші я можу скористатися. Well, maybe God wants to give you something better than money. Може, Бог тобі хоче щось гарніше дати за гроші. Now that you said it, here's 10 гривень. Ну, оскільки ти так сказав, на тобі 10 гривень вже. And you give him 10 гривень. Дайте йому 10 гривень. Okay. And then you continue with. І продовжуйте розмову. God wants to give you much more than that. Бог хоче дати тобі набагато більше, ніж це. У тебе сім'я є? Hey, how is it going with your wife? Do you have a fight sometimes? Як у вас справи з дружиною? Суперечки бувають? Okay. Oh, God wants to give you peace. А Бог хоче дати вам мир в сім'ї. God wants to give you joy. Бог хоче дати радість. If you're going to talk to a man this afternoon. Якщо ви сьогодні будете говорити з чоловіком. Nothing will happen. Нічого не вийде. Unless you give him a gift. Якщо тільки не дати йому подарунок. Why can an unbeliever not become a believer? Чому невіруючий не може стати віруючим? Why? Чому? Подарунок. He did not get any gift. He didn't give any gift. Right. Okay, you так. I think you understand. Правильно. Я думаю, ви розумієте. He is a він не віруючий. So, 100 000 пік? Що йому треба? Віра. А віри немає. Нема дефіцит. І ви сказали, кайте, як можна кайте? Дефіцит. Нету віри. So the first thing an unbeliever needs is not condemnation, не засуд, criticism, не критика. Not давай, кайце. Не слова, кайце треба. І заламує йому руки. He needs a gift. Та ні, йому подарунок треба. From you. Від тебе. And then the gift is, і тоді він скаже. Що этот? А це ще що? And something begins, it's like a potato in the ground. Це картопля в землі. Okay, you kind of put a dead potato in the ground. Ви кидаєте в землю мертву картоплину. A little bit later. Трошки пізніше. Okay. It begins to grow. It begins to sprout. Починає рости. You know? And I can't think of the name. Okay. Не можу зараз пригадати ім'я. Okay, next.
Добре, наступний слайд. Okay. Oh, Ivan, let's go back one, okay? Повернемося назад до того слайда. Okay, so and then you come. Ось приходите ви. And you adopt this child. І ви усиновлюєте цю дитину. You take him out of the home of Satan. Ви забираєте його з сатанинського дому. And you put him in your spiritual house. Поміщаєте його в ваш духовний дім. And President Zelensky said прекрасно. Президент Зеленський каже прекрасно. Official, real. Це офіційний документ, справжній документ. Okay. See, the man needs to be written in the Lamb's Book of Life. Ви бачите, що чоловік має бути записаний у книзі життя Агнця. Okay. Yeah. How are you today? Як у вас справи сьогодні? I have some really good news. У мене є добрі новини для вас. God would like to write your name. Бог хотів би записати ваше ім'я у своїй небесній книзі. Would you like to have a bit more of God in your life? Ви хочете, щоб Бог був присутній у вашому житті у більшій мірі? Yeah. І тоді можна побачити. Well, what do you think? I think you're a smart man. You look like an intelligent man. Як ви думаєте? Ви виглядаєте розумною людиною. If you want more of God, якщо ви хочете, щоб Бог був більш присутній, do you think maybe it would be a good idea to have less of the devil? Може було б непоганою ідеєю, щоб диявол менше був присутній? What do you think? Як ви думаєте? Okay. He says yes. Він каже так. So you listen, слухайте. Людина відгукається. Потім за короткий час ви вже можете сказати людині, як народитися згори. So you begin with your hand, ви починаєте зі своєї руки. Як справи? You listen, слухаєте людину. Then immediately you give a little prayer. Одразу ж звершуєте невеличку молитву. So it's not a brochure. Це не брошурка. As soon as you give a prayer, як тільки ви звершили молитву, it's Him and God. Це вже ви, це вже Not Him and you. І Бог, це вже не ви і Він. Да, не, да, не, да, хорошо, не хорошо, хочу, не хочу, не. Okay? You pray, ви молитеся, and He knows. І тоді Він знає. That's God. Це вже Бог. And then maybe He'll say, are you a sectant? Можливо, Він тоді скаже, ти хто, сектант? And you'll say, I don't know what you mean, sectant. Ви скажете, я не знаю, що ти маєш на увазі, сектант. Я віруючий. And there are good believers in the Orthodox Church. Гарні віруючі в православній церкві. Good believers in the Pentecostal Church. Гарні в п'ятидесятницькій церкві. Good believers in суботники. Гарні віруючі серед суботників. A good believer. А я лише гарний віруючий. Don't tell him you're a Baptist. Не кажіть йому, що ви баптист. He doesn't know you need to be a Baptist. Він не знає, що треба бути баптистом. Він це наступного місяця може з'ясувати. This is not the time. Не той час. So it's about the good news. Writing his name. Зараз питання про добрі новини. Тому, щоб його ім'я було описано в книзі життя. Oh, look at this. Подивіться сюди. Wow. Hey, tell me something. Скажіть мені. Like an intelligent man. От ви людина розумна. If you had to make a choice, якщо вам треба робити вибір, would you choose for the devil or would you choose for God? Чий бік ви обираєте? Диявольський чи Божий? Що ви скажете? Oh, Божий, конечно. You are an intelligent man. Ви розумний чоловік. Heavenly Father, I thank you. Отче Небесний, дякую тобі, що ти даєш мудрість людям. And this man, і цей чоловік знає, що є щось прекрасне about heaven, в тобі, about Jesus Christ, в небі, about the Bible, в Ісусі Христі, в Біблії. He is now ready to talk a little bit further about it. І тепер він готовий поговорити We трошки do that in our next session. І це буде наше наступне заняття. Okay. And so see, you can ask him some of these questions because ви можете чоловікові поставити деякі питання. There is a secret about going to heaven. Тому що стосовно неба є свій секрет. And some of you who've been here many times. І ті з вас, хто вже часто тут бували, what needs to happen before a person can go to heaven? Знають, що має статися до того, як людина зможе піти у небо. Without it, basically, a man can never go to heaven. Без цього, по суті, чоловік не може потрапити у небо. He must do.
Він має щось зробити. Or he cannot go to heaven. Nobody can go to heaven unless they do this. Ніхто не потрапить, якщо не зробить цього. Yes, okay. Протистати дьяволу, так. To be born again. Yes, okay. Так. How does that happen? І як це відбувається? You know, devil, maybe I don't like you. Ну, диявол, знаєш, може ти мені вже не подобаєшся. That's resisting. Це що, протистояння? This is the crucial point for you this afternoon. Це критично важливий пункт для вас в цей день. And either you do this, або or ви you це miss зробите, it. Або упустите. What is the one thing? Одна річ. That helps this man. Яка допомагає чоловікові. To go to heaven or not to потрапити heaven. У небо. Або не потрапити. Що це? Choice. Yes, thank you. Дякуємо. He needs to make a йому choice. Треба зробити вибір. Another word for choice, інше a better слово, word, we're going вибір. To learn in the next session. Краще слово, ми на наступному занятті його засвоїмо. He needs to make a decision. Йому треба прийняти рішення. Without decision, не прийнявши рішення, nobody can go to heaven. Ніхто не може потрапити у небо. Heaven opens up. Небо відкривається. Peter is standing by the door. Петро стоїть біля дверей. Oh, and he said, Lilia. І каже, Лілія. Would you like to come in? Ти хочеш увійти? And she says, well, I don't know. Вона скаже, ну, я не знаю. Maybe. Може. Maybe not. А може і ні. I don't know. Ну, не знаю. You can't go to heaven. В небо так не потрапиш. Another thing about this. Інша річ. He needs to make a decision. Йому треба прийняти рішення. But what do most of the people think? Але про що думає більшість людей? What do they think? Що вони думають собі? Just the other way around. Навпаки. I need to do nothing. Мені нічого не треба робити. I live kind of nice. Я і так живу неплохо. As I can. Якомога краще. And then. А потім. God is going to make the decision. Бог буде приймати рішення. He is going to say, okay, come in. Or, no, I don't want. Добре, заходь, або ні, не хочу я тебе тут бачити. That's a lie from the devil. Це вже диявольська брехня. And this is the biggest secret in the world. А це найбільший секрет у світі. And Orthodox Church is not teaching it. Православна церква цього не вчить. The Catholic Church is not teaching it. Католицька церква цього не вчить. The Суботники are not teaching it. Суботники цього не вчать. The Pentecostals are not teaching it. Пятидесятники цього не вчать. And most of our Baptist churches are not teaching it. І більшість наших баптистських церков цього не вчать. Тим більше. So we have a hope soul. У нас є таке собі сподівання. Сподівання. I don't know if you have that saying or not, we have a saying, the road to hell is paved with good intentions. Є така фраза, що дорога у пекло вислана добрими намірами. I hope so. Я сподіваюся. I'm 50 years old. Мені 50. It's been pretty good. And I hope so. Життя було непогане. Я сподіваюся. I'm 55 I hope so. I'm 60 years old. Мені 60, я сподіваюся. And the big secret is. Найбільший секрет. And John wrote it, I think it's in John chapter 1 John chapter 4 verse 12 or 13. These things are written that you may know. Я думаю, це записано у першому посланні Івана, 4 розділ, 12-13 вірші. Це записано для того, щоб ви знали. I did not grow up in a evangelical church. Я не в євангельській церкві вирос. And then later on I was a very young man and I said, "Huh? These things are written that I may know that I have eternal. How come nobody told me about that?" Я був молодим чоловіком і читаю. Записано, щоб я знав. Як так, що мені ніхто не казав про це? So what needs to happen this afternoon? Отже, що має статися сьогодні? Would you like to say yes? Ти хочеш сказати так, Ісусу Христу. Would you like to say yes to God? Ти хочеш сказати Богові так. Would you like to have God come in your life? Ти хочеш, щоб Бог увійшов в твоє життя. Would you like to have Jesus do something? Ти хочеш, щоб Ісус для тебе щось зробив. Would you like to become a member of God's family? Ти хочеш стати членом Божої сім'ї. Would you like to say no to the devil? Ти хочеш сказати дияволу ні. Would you like to say I don't want to be a member of your family anymore? Ти хочеш йому сказати я більше не хочу бути членом твоєї сім'ї. Would you like to say God, I want to be a member of your family? Боже,
Я хочу бути членом твоєї сім'ї. John chapter 1 verse 12. To as many as received him, а всім, хто прийняли його, to them he gave what? Він дав що? Power. Владу. Очень интересно. Да, вот вот такой да. 16:30. Вот, он слабенький. 16:35, весь слабенький. И потом говорит, Господи, я хочу быть член ваш. 16:40. Уху! Сила есть. 16:50. Да. I don't know if you believe that or not, but that's what my Bible says. Я не знаю, чи ви вірите в це чи ні, але моя Біблія каже так. That's what my Bible says. Так каже моя Біблія. And that is what it's about. Цьому суть. That is what it's about. Цьому суть. Saying no to the devil's family. Щоб сказати сім'ї диявола? Yes. І сказати Ісусу, and to God's family. Сказати так Божій сім'ї. That's why we are teaching about being born again, not repenting. Ось чому, big difference. Про народження згори, а не каяття, тому що різниця величезна. Many people say they have repented and there's nothing showing in their life at all. Багато людей кажуть, що покаялися, а в їхньому житті нічого не показує це. Okay, next. Yeah, where are we? Oh, here. I love that picture. Я люблю цю картинку. We did this yesterday with some brothers. Ми вчора з братами її проходили. And here is this nice baby. Oh, ось цей гарненький бебік. And when you look close at him, якщо уважно подивитися на нього, you can just tell right now he's going to grow up to be a great big beak. Що коли він виросте, стане величезним биком. Да? Нет? Okay. See, when a man is born again, коли народжується згори чоловік, he is going to be exactly like Jesus. Він стане в точності таким, як Ісус. For some people it takes a year, for some people it takes 10 years. Комусь рік треба, комусь 10. You're an older brother. Ви брат постарше. And I think you're probably more like Jesus than you used to be 20 years ago. Я думаю, що зараз ви більше схожі на Ісуса, ніж 20 років тому. I would think so. Ну, я так думаю. This is what is going to happen. Ось що має статися. So this afternoon, і сьогодні, you young kids, ви, молоді хлопці, you know, I have some good news for you. Скажете, у мене є добра новина для вас. And in your mind's eye, you see the big plan. І очима своєї уяви ви побачите великого лева. Бог хоче зробити для тебе щось чудесне. І ти будеш жити новим, абсолютно особливим життям. Ти відкриєш для себе, наскільки Бог дбає про тебе. Він дає свій мир. Він дає свою надію. Він забирає суперечки. Багато чоловіків знайшли нові роботи. We must have had 10, maybe 20 brothers. У нас, я не знаю, 10-20 братів, можливо, було за останні два роки, які народилися згори. And the next day, or at least in the same week, і наступного дня, або принаймні на тому самому тижні, вони знайшли роботу. Because God does not only do la la la, God does physical things. Не тільки на словах працює, він ще й фізичні речі робить. Yesterday we had a brother. Вчора у нас був брат. Я молився за нього. And he came and it's Abraham, do you know? Він підійшов, каже, знаєш, Авраами. 2 days ago. 2 дні тому. For the first time I could talk to my wife. Я зміг поговорити зі своєю дружиною. We've been divorced for 2 years now. Ми були розлучені вже 2 роки. And yesterday for the first time in 2 years. Вперше за 2 роки. I got to hold my boy. Мені довелося потримати свого хлопця. Yes, God is doing something. Бог щось робить. God is doing something in his life. Бог робить щось в його житті. God is doing something in her life. Бог робить щось в її житті. God is doing something in the boy's life. Бог робить щось в житті хлопчика. And when they eventually come together, і коли вони врешті зійдуться, family of peace. В них буде абсолютно нова сім'я миру. They're going to be a holy family. Буде свята сім'я. Sin and ugliness is going to be washed away and forgotten. І мерзота будуть змиті і забуті.
Okay, let's see where are we at right now. Time wise. Okay, to 15. Quarter to 3. Okay, yeah. So we have a few more minutes. Okay, Ivan, let's go on. Да. Давайте наступний слайд. See, the man you're going to talk to this morning we discovered in the кладбище. Чоловік, з яким ви будете говорити, і ми це з'ясували в цей ранок на цвинтарі. They are dead in trespasses. Чоловік мертвий за своїми переступами і гріхами. And if you say to this dead tree, і якщо ви до цього мертвого дерева проговорите, you know something? Ти знаєш? You're ugly. Ти такий негодний. And you need some fertilizer. Добрива треба для тебе. What's going to happen? Що станеться? Not much. Yeah, exactly. Nothing. Нічого. Your job today is to say. Ваша робота сьогодні полягає в тому, щоб сказати. God is waiting. Дивись, Бог чекає. To take you. Чекає, щоб взяти тебе. To make something beautiful out of you. Зробити з тебе щось прекрасне. To restore the difficulties that have been in your life, maybe with a job, maybe with your family, вирішити ті труднощі в твоєму житті, чи стосовно роботи, чи стосовно сім'ї. He wants to give you a whole new life, new beginning. Він хоче дати абсолютно нове життя, новий початок. Would you like that? Хочеш отримати це? Says, yeah. І він скаже, так. Okay. Добре. That's a good choice to say yes to God. Гарний вибір сказати Богові так. But you know saying yes to God is not good enough. Але ти знаєш, сказати Богові так недостатньо. You need to say no. Тобі ще треба сказати ні. To Satan's family. Ні, сатанинській сім'ї. Cut off. Тобі треба бути відсеченим, відрізаним від сатанинської сім'ї. If you're not cut off there, they can't be grafted in God's new family. Якщо тебе звідси не відрізати, ти не зможеш бути прищеплений на Божу нову рослину. Okay, let me just see your hands. For how many of you are these new ideas? These are new ideas. Дозвольте попросити підняти руки. Для кого з вас це нові ідеї? Для кого з вас це нові ідеї? Підніміть руки, будь ласка. Most of you knew this already? Більшість з вас це вже знали, так? Or not? Чи ні? Many new ideas. Багато нових ідей. Не нова ідея, але я просто думаю, що більшість людей, вони ж не хочуть, не хочуть. They just don't want. Пропонуєш подарунок. You suggest a gift. Okay. They refuse the gift. Okay, thank you. Yes, okay. I believe some of you have heard this. Have some ideas about it. Вважаю, що дехто з вас це чув. У вас є свої ідеї. And what you are saying is very true. І те, що ви говорите, дуже правда. They don't want it. Вони цього не хочуть. Why? А чому? Why don't they want it? А чому не хочуть? Because he thinks they don't want it. Він думає, що вони не хочуть. So, who is the unbeliever? Хто ж тоді невіруючий? Is he the unbeliever or is he the unbeliever? Він невіруючий чи він невіруючий? I've met many evangelists. Я багато благовісників зустрічав. That absolutely believed. Які абсолютно вірили в те, that people were not going to repent. Що люди каятися не будуть. Люди народжуватись згори не будуть. And they wouldn't. And they wouldn't. Yeah. І не народжувались. Андрей has something to say. Андрій має щось сказати. Діло в тому, що сумніви, вони приходять дуже часто, але в Божому Слові написано, що жатви багато, Христос каже, а працівників мало. Тому просто в молитві важливо нагадувати собі Божі слова і просити, щоб Бог зміцнив і запалив своїми словами нас. Це важливо. Тому що дуже важливо цим горіти і вірити, що таких людей багато. Тому що їх Бог приготував. І їх насамперед багато. Тому що коли з чоловіками, ну, багато людей тут починали знайомитись, в дружні стосунки входиш, вони починають довіряти, розкриватися, і ти розумієш, що там дуже багато таких проблем у людей, які шукають вирішення звише від Бога. Це треба потерпішувати часто. Дякую.
Okay, Andrei has that experience. У Андрія є свій досвід. Several people in his village. Декілька людей в його селі. So let me stop here and tell you, brothers. От дозвольте зупинитися тут, сказати вам, брати. Unbelievers don't become believers because they want. Невіруючі стають віруючими не тому, що хочуть цього. They become believers because you want. Вони стають віруючими тому, що ти цього хочеш. And if you don't want to, а якщо ти цього не хочеш, it won't happen. Цього не станеться. It's not their choice. Це не їхній вибір. It's your choice. Вибір твій. The apostle Paul went to Turkey. Апостол Павло пішов у Туреччину. And there were no believers. А там віруючих не було. Did they ask, oh, Paul, we want to be believers, we want to be believers, we don't know how, would you come and help us be believers? Люди не питали, Павло, ми хочемо стати віруючими, приходь до нас, ми не знаємо, як це зробити. Nobody asked. Ніхто не питав. Nobody thought about it. Ніхто не думав про це. Nobody heard of Jesus. Ніхто про Ісуса не чув. Paul went there. Павло пішов туди. You know, I'm going to bring Jesus to you. І каже, я вам принесу Ісуса. And I'm going to tell you about all the good things about Jesus. Я вам розповім все те добре, що є про Ісуса. And that's what he did. Це те, що він зробив. He believed. Він вірив. And he brought Jesus. Він приніс Ісуса. And some believed. Дехто увірували. And they started talking to other people. Почали говорити з іншими людьми. You know, when you look at the map of Turkey, there are all kind of mountains there and difficult areas. Якщо подивитися на карту Туреччини, там самі різні гори, важкі місця. And Paul wasn't everywhere in Turkey. І Павло не повсюди пройшов у Туреччині. But he did say, але він сказав, all of Turkey has heard about Jesus. Уся Туреччина почула про Ісуса. Wow. Оце да. See? He believed and God gave him the fruit. Він вірив, а Бог дав йому плід. And the question is or the deal is. Питання або суть питання. You are thinking the unbeliever. В тому, що ви думаєте. The невіруючий need to be a believer. Що це невіруючому треба стати віруючим. And he cannot do that. А він цього не може зробити. That's impossible. Неможливо це. Because he doesn't have fear. Тому що віри у нього немає. So either you give faith to him. І або ви дасте йому віру. You go out there before you begin this afternoon. Вийдете перед тим, як почати сьогодні. Like Andrei has said. Як Андрій вже сказав. God is preparing people all the time. Бог постійно готує людей. And this afternoon I believe. І сьогодні я вважаю. You will bring me to a man that you have already prepared. До чоловіка, якого ти вже підготував. And I believe if I give him my gift. Я вважаю, що якщо я дам йому свій дар, that he will say thank you, I want this. Дякую. Я хочу це прийняти. Not ой-ой-ой, but і не буде thank you, ой-ой-ой, I want this. Слова. Yes. Дякую. Я і не знав, що хочу це. Я хочу це. Оце те, що ми будемо робити. А зараз ще один слайд. Давай зразу далі. Ось де ми. Хто тут грішник? Ой, не виходьте сьогодні. Brothers, you need to pray with him because he's going to hell. Всім братам треба помолитися, точно в пекло йде. If you are a believer, and I think he's a believer. Якщо ти віруючий, а я думаю, він віруючий. Then what? Якщо ти віруючий. Let's say that together. Let's. А ну давайте разом скажемо. Yes? Наше божественне завдання вибрані царське священство. Ви святі громадяни. Ви люди Божої власності. Амінь. І це все ви. Ось ким ви є. And that's why you have four things to give to that man on the street. Ось чому у вас є чотири речі, які ви можете дати людині на вулиці сьогодні. So don't come back and tell me, say, well, you know, I couldn't find anybody. No, was interested. Не треба повертатися і казати мені, ну, я нікого не знайшов, нікому не цікаво. Okay, the next part. Наступна частинка. А почему? Навіщо? Why are you a holy person? Навіщо? Ви стали святою. Why are you священник? Навіщо ви стали священником? Why are you a special family of God? Навіщо ви особлива частина Божої сім'ї? От.
This. Ось для чого. Okay. Next. Щоб звіщати Божу славу та показувати, що Він покликав нас з темряви до дивного світла свого. Because I was in the dark. Бо я був у темряві. And God has done something beautiful. А Бог зробив для мене прекрасну річ. That's why I have this badge. Ось чому у мене бейджик. It's good news. Це добра новина. And that's what I wanted to give to you. І це те, що я хочу дати вам. Would you like to have it? Хочете прийняти це? Would you like to say yes? Хочете сказати так? You want more of God in your life? Ви хочете, щоб Бог був присутній в вашому житті в більшій мірі? Can you ask that question? Можете поставити це питання? Is it hard to ask a man, would you like more of God? Це важко. Is it hard? Поставити людині таке питання. Well, чи хочеш ти, щоб Бог був в більшій мірі присутній в твоєму житті? Чому не зробити так? Okay, let's sing a song. Okay, будемо співати пісню.